Всім привіт українцям, мексиканцям, які перетнули кордон від 12 до 25 квітня у 2022 році і не мають права на ТПС і термін перебування в країні на рік. Тобто у квітні 23-го року чу-чу додому. Отож, я не буду розповідати про репароль, про юфую, про політичні кейси. Я поділюся тим варіантом, який знайшла. Сама я перетнула кордон Сан-Ісідро 21 квітня в 22-му році. І питання про легальний статус та подальше перебування в країні мене теж турбувало. Коли я вп'яте намагалася зробити ССН, жіночка з віконця мені порадила змінити мій статус з ДТ і повернутися до неї. Вона надала мені адресу, куди я можу поїхати. І коли я туди приїхала, мені сказали: ні-ні, тобі не сюди. І дала мені іншу адресу. Коли я туди приїхала, там була черга, стояли мексиканці, і мексиканці ще приїжджали. І у всіх були якісь помаранчеві конверти. Коли я потрапила всередину, сиділо багато мексиканців, і під стіною був ще стіл, на який я не дуже звернула уваги, але у одного чоловіка брали відбитки пальців і фотографували на стіні. Отож, я там сиділа, мексиканці віддавали свої документи, їх потім викликали по іменах, і я розуміла, що мене ніхто викликати не буде. І коли дозволили зробити чергу і звернутися в віконці, я подала свої документи, мене ще питали, де мій border list, якого в мене немає. І все-таки вони взяли мої документи, якийсь час я чекала, і потім повернувся співробітник, він повернув мені документи, і там була українською інструкція про те, що я мушу зробити appointment і повернутися сюди ж з цими самими документами. І, до речі, мені дали папірець, отой самий, який оформлював прикордонник, пам'ятаєте, коли нас там фотографували і брали відбитки пальців. Оце саме цей. І, чесно кажучи, я не квапилася робити appointment, а коли його зробила, то я не вписувалася в ці 30 днів, дзвонила, ще казала, зато питалася, мені сказали, it's okay, прийдеш, коли в тебе є appointment. І от день ікс. 8 ранку я туди приїжджаю, заходжу, сидять одні мексиканці, мені сказали сісти до стіни, тобто біля столу. І я чекала годину. Потім вийшов співробітник з папкою з моїми документами. В нього ще був такий поліетиленовий пакетик, а там була лопатка для забору слини на тест ДНК. Він мене сфотографував, взяв відбитки пальців, слину на ДНК. І щось він там ходив, повертався і потім повернувся з папірцями і показує мені на призначену дату суду. На моє питання, що це за суд, бо я не подавала ніякого кейсу, і я не писала жодної заяви, і я прийшла сюди, щоб просто змінити свій статус з ДТ. А він задав мені таке риторичне питання: а ти хочеш лишитися в країні? Я посміхнулася. Виглядало це так, наче я вже прийшла за чимось, а не питати дозволу, чи можу я тут лишитися. Поговорити з мексиканцями, з якою ситуацією вони туди приходять і що вони отримують, не вдалося. На моє питання, що в мене закінчується пароль у квітні і як я можу з'явитися на суд, він мені каже ні. Тицяє пальцем і говорить, що тепер твоє перебування до цієї дати. Я вирішила уточнити і перезапитала, чи буде легальне моє перебування в країні після закінчення паролю. Мені сказали так, бо в тебе є дата суду. Ще з папірців було важливим те, що він мені показав, що є важлива зустріч на кінець грудня 23-го року, я мушу на неї з'явитися. І я ще перепитувала, що це за суд, чи потрібен мені адвокат. Ну, він так і не знає, насправді, чи потрібен мені адвокат, і суд буде відбуватися, до речі, в цій самій будівлі.
Наприкінець зустрічі вийшов ще один американець, дуже позитивний. Ми розмовляли, він щось посміхався, заглядав. Я думаю, йому просто було цікаво, бо я була єдина така українка, були тільки мексиканці. І на мою фразу про те, що дуже багато українців перейшли кордон у квітні через війну в Україні, і вони не йдуть в імміграційну службу. На що я отримала дуже щире здивування. Really? Я поділилася тим, що маю. Можливо, це вірний шлях, можливо, ні. Мені призначили дату суду без жодного мого кейсу та запиту. Але скажу одне: термін мого легального перебування в країні подовжився до кінця 23-го року. Що чекає на мене попереду, мабуть, знають тільки мексиканці та співробітники Homeland Security. Але йдучи туди, я й гадки не мала, що все це буде відбуватися і я отримаю суд. Дякую всім за увагу і сподіваюся, що це було корисно, розважливо і всім щастя. Ні, не хочу так. У мене теж так бувало.